Вітаю вас, з вами магазин AutoZvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо двокомпонентну акустичну систему від компанії Morel, серія Tempo Ultra MK2. Акустика розміром 16,5 см. Поставляється в фірмовій упаковці. Ось так у нас все упаковано. Тут знаходиться інструкція, наліпка компанії Morel. Два кросовери. Два динаміка. Дана акустика має потужність номінальну 130 Вт, максимальна потужність 250 Вт у цих динаміків. Також два твітера в комплекті. Ну, є додаткові каші під твітери. Монтажний комплект, це все також присутнє. Динаміки з глибиною монтажною 65 мм, підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Корзина штампована зі сталі, дифузор з пресованої бумаги, підвіс вироблений з гуми. Мають доволі гарну вагу, важкі динаміки. Другий динамік також абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків заявлена 90 дБ, опір 4 Ом. Додаткові характеристики і вартість комплекту таких динаміків ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті autozvuk.ua.